За кілька днів, 1 червня, весь світ святкуватиме Міжнародний день захисту дітей. Але чи захищені вони в Україні? Сурогатне материнство. Ця фраза стала відомою з початком незалежності нашої держави. І чимало українок вже подарували іноземцям щастя бути батьками, виносивши їхню дитину. Та нещодавно в Запоріжжі стало відомо про кричущий випадок. Жінка народила дівчинку для американської сім'ї, яка від дитини просто відхрестилася. Про українське материнство на експорт. Дізнайтеся більше у «Фабулі» від Ганни Авакян. Материнство на експорт. Цілі ряди ліжечок з майже півсотнею немовлят стоять наразі в одному з київських готелів. Ці дітлахи народжені сурогатними мамами-українками для іноземних родин. Останні не можуть їх забрати через пандемію і закриті кордони. Таке відео з'явилося на ютуб-каналі компанії, через яку надавалися послуги сурогатного материнства. Воно має підтвердити іноземцям, що за дітьми належно доглядають. На ситуацію відреагувала уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. За її словами, державою не вживається належних заходів щодо захисту прав дітей. А Україна стає донором народження малечі для іноземців, долю якої вона не може контролювати. Як і не змогла проконтролювати долю цієї маленької дівчинки. Її звати Бріджет. Крихітка була народжена сурогатною матір'ю у 2016-му. Родиною для неї мала стати американська сім'я. Втім, маленька народилася недоношеною та з інвалідністю. І замість США Брізі тепер живе в дитячому будинку Запоріжжя. Адже від неї просто відхрестилися. Народилася вона дуже в важкому стані. Братик її загинув, це були двійнята. Батьки її зареєстрували і повернулися до своїх штатів для того, щоб дізнатися потім, коли вона набере вже вагу і одужає. Але чомусь вони звернулися з листом в серпні місяці до лікарні про те, що їм стало відомо 25 травня, про те, що дитина знаходиться в вегетативному стані, вона невиліковна, в неї психічні, фізичні розлади, тобто вона не може стати нормальною людиною. Тому ми не будемо її забирати. Для лікарні це було шоком. Згодом маленька пішла на поправку. І хоча дитина має інвалідність, вона розвивається та понад усе потребує людського тепла та любові. З 2019 року крихітка перебуває у запорізькому дитячому будинку «Сонечко» і чекає на родину. За законом її можуть удочерити як українці, так і іноземні громадяни. На жаль, карантин внес свої корективи. Ми дуже сподівалися на те, що до нас звернуться інші, можливо, іноземні громадяни, тому що дитина потребує лікування. Майже наші родини в Україні, ті, які у нас сьогодні були на обліку, всім була представлена дана дитина, але всі відмовилися. Особисто з нею спілкувалися, тримали її на руках і розуміє, як вона запам'ятовує і хоче цієї підтримки, щоб вона не залишилась покинутою. Зараз Брізі лише одна з тисяч тих, хто народився за програмами сурогатного материнства. Іноземці часто користуються послугами з народження дітей саме від українок. Вся справа у вартості. В середньому сурогатна мати-українка отримує 25 тисяч доларів. А, наприклад, у Нідерландах, Данії чи Бельгії це коштує понад 50 тисяч. Як же українським законодавством регулюється питання сурогатного материнства? Існує стаття 123 Сімейного кодексу, за якою в разі перенесення в організм жінки ембріона, зачатого подружжям із застосуванням репродуктивних технологій, батьками дитини є саме це подружжя. Тому між ними і людиною, яка буде виношувати малюка, укладається відповідна угода. Суть цього договору, по-перше, бере на себе зобов'язання сурогатна матір пройти за процедуру запліднення у відповідній клініці, дотримуватись вимог лікарів, після запліднення чи у разі невдалої спроби, то оговорюється кількість таких спроб в цьому договорі. Потім в цьому договорі визначається порядок поведення цієї сурогатної матері під час вже вагітності. Ми розуміємо, що сурогатне материнство – це є така послуга оплатна, і питання фінансів також регулюються. Також нотаріально посвідчуються інші документи, в яких жінка, яка буде виношувати дитину, засвідчує, хто є біологічними батьками новонародженого. На цій підставі останні мають право записати дитину на себе у радці.
Согласие дает муж будущей суррогатной матери на то, что он дает согласие на участие своей жены в программе суррогатного материнства и обязуется в дальнейшем не претендовать на отцовство рожденного ребенка. После уже рождения ребенка суррогатная мать делает еще одно заявление, что она подтверждает то, что родителями, биологическими родителями ребенка, кто именно является, и что она не имеет никаких родительских прав в отношении рожденного ею ребенка. Також нотаріусом засвідчувалася згода жінки на виїзд та проживання дитини за кордоном з її біологічними батьками. А от в разі, якщо відповідних документів немає, почнеться судова тяганина. Адже за українським законодавством матір'ю новонародженого вважається та особа, яка призвела його на світ. Тож біологічним батькам треба буде довести свою генетичну приналежність до малюка. Доводити в суді факт їх біологічного споріднення з дитиною через генетичні відповідні експертизи. Все це можливо, існує види позовів визнання чи встановлення батьківства, оспорювання батьківства і в цих позовних заявах обов'язково наявність під час розгляду таких спорів судово-генетичної експертизи. Материнство стало бізнесом. Існують цілі корпорації з народження дітей на замовлення. Окей, Google і сайт одразу пропонує перелік вимог до жінок, які хочуть заробити таким чином. А от із журналістами ці компанії спілкуватися не хочуть. Наш телеканал займається темою сурогатного материнства. І дівчинка, це не до мене з такими питаннями. Хотіла дізнатися взагалі, які вимоги до жінок, які хочуть стати сурогатними мамами взагалі. Ось, я що вас розумію, але просто я не консультую по таких питаннях. Так как вы журналист, я не могу с вами беседовать, Анна. Я передам ваш номер телефона нашему директору, хорошо? Хорошо. Они тогда с вами свяжутся. Не зв'язалися. Повертаючись до історії дівчинки Брізі, варто сказати. Поки одні батьки відмовляються від дитини, інші люди відчайдушно мріють пригорнути до серця власного малюка. І це насправді стає проблемою у сучасному світі. Щороку реєструють все більше безплідних пар. В Запорізькому центрі репродукції людини наголошують, якщо пара не може завагітніти самостійно протягом року, треба, не гаючи часу, звертатися до закладу. Програмами сурогатного материнства та донорства яйцеклітин тут не займаються. Але жінки, які мають проблеми, можуть скористатися процедурою штучного запліднення. З допомогою лікарств ми визиваємо рост великого кількості яйцеклеток, назначаємо день пункції. День пункції супруг здає аналіз сперми, ембріолог оплодотворює. І далі йде скринінгове наблюдення за степенню розвитку ембріонів. Если мы получаем эмбрионы хорошего качества, то на третьи, а может быть на пятые сутки эмбрион переносится в полость матки женщины. Але зволікати не можна, адже до штучного запліднення треба здійснити комплексне дослідження, що може бути тривалим. Самі ж процедури відбуваються у спеціально обладнаних лабораторіях. А ось це спеціальний пристрій, який називається інкубатор. Саме тут зберігаються ембріони та яйцеклітини, які потім переносяться у тіло жінки. Тож це таке собі медичне обладнання, де ростуть майбутні дітки. Сурогатне материнство чи штучне запліднення – все це шанс для родин отримати найбільше щастя – дітей. Головне, щоб ці малюки росли потім у любові, злагоді та дружних сім'ях, а не залишалися покинутими у дитячих будинках.